Головне управління розвідки продовжує відпрацьовувати по законних воєнних цілях на території Російської Федерації так, що палає далі, ніж бачить. Перша партія від чеської ініціативи снарядів уже на українському полі бою, де саме це змінить паритет, зокрема використання артилерії. Про це не тільки, звісно, будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова і зі мною традиційно щобудня Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, привіт! Приємна новина. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт тих, кого питав ще рік назад, ще тоді живий Пригожин, де боєприпаси. На арешт Шойгу і Герасимова. Ось так. Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала ордери на арешт колишнього міністра оборони РФ Сергія Шойгу і начальника Генштабу РФ Валерку Герасимова. Ордери пов'язані з війною в Україні, звісно, а з чим же ще, за ймовірні міжнародні злочини, вчинені з 10 жовтня 2022 року по 9 березня 2023 року. Ось так, я нагадаю, що 17 березня минулого року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського злочинця бункерного Путіна та Марії Львової Білової, уповноваженої президента Росії з прав дитини, за незаконне викрадення, вивезення українських дітей, депортацію таких, як ми почули на саміті миру в Швейцарії, 20 тисяч станом на зараз. Ну що ж, розродилася палата попереднього провадження МКС, значить, наскільки це матиме вплив, ефект, на що? Вони і так нікуди не їздили, да? Наприклад, там 123 країни Римський статут визнають, але наскільки все одно це важливе рішення і репутаційно, і в принципі в тому, що світ бачить, де жертва, де агресор, проводить цей поділ і відповідні висновки робить. З точки зору того, що я хочу нагадати, що Україна запросила прокурорів Міжнародного кримінального суду до України, визнала якраз юрисдикцію цього суду для розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочину геноциду, який вчиняла і продовжує вчиняти Росія, розпочавши цю агресію. Ми фактично відкрили відповідну сторінку, яка дає можливість застосовувати міжнародні юридичні механізми, які дають змогу притягати Росію до відповідальності. Мова йде саме про Міжнародний кримінальний суд, тому що є ще й інші способи. Якщо ми зосереджуємося на МКС, його юрисдикція поширюється наразі на притягнення до відповідальності фізичних осіб, тобто посадовців, воєначальників, безпосередніх виконавців воєнних злочинів чи злочинів проти людяності. І в даному випадку ми бачимо, що МКС, в принципі, здійснює певний прогрес, тому що розмотує весь цей клубок, починаючи з Путіна, на якого є вже ордер на арешт, далі Львова Білова, тепер Шойгу, Герасимов, і далі цей клубочок, він буде так розплутуватись, тому що далі будуть і Патрушев, далі буде і Бортник, директор ФСБ, далі буде Наришкін. Тобто, за великим рахунком, як мінімум, весь той склад людей, який був присутній на засіданні Ради з безпеки і оборони у Путіна, в момент, коли вони визнавали незалежність незаконно, нелегітимну так званих республік, от весь той склад, проти нього можна цілком сміливо видавати відповідні ордери. Там і Матвієнка, там і інші, хто там глава Федерації, Госдуми і так далі, всі, хто були присутні і фактично освятили своєю присутністю, рішеннями і голосуваннями рішення про початок так званої спеціальної воєнної операції повномасштабного агресивного вторгнення в Україну. Як мінімум почати з цих людей, тобто з найвищих посадовців на території Росії. А далі рухатися вже безпосередньо там і до окремих депутатів Госдуми, пропагандистів з російських каналів, військових безпосередньо там, які командували корпусами армійськими, які командували угрупуваннями армії, і далі до командирів військових частин і так далі, які вчиняли безпосередньо ось ці злочини воєнні. Але починати, звичайно, потрібно з верхівки. Це завжди так і абсолютно правильно. Наступне, і я вам хочу сказати, що це зараз безпрецедентно. Треба сказати, що в історії Міжнародного кримінального суду перший Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт на лідера держави, ядерної держави, ну такої як Росія. До цього видавалися ордери, був ордер на Хасана Аль-Башира,
колишнього президента Судана за геноцид там і так далі, тобто проти африканських країн в основному. Це вперше МКС застосовує свою юрисдикцію і видає ордер проти лідера ядерної держави, як би там не було. І це дуже потужно. Насправді, Росія, звичайно, буде це все сприймати з бравадою. Безумовно, вони це все будуть ігнорувати. Ясно, що ніхто не буде працювати і взаємодіяти із Міжнародним кримінальним судом. Вони це вже продемонстрували, і взагалі вони продемонстрували і показали неготовність діяти спільно в розслідуванні військових злочинів. Наприклад, справа MH17, вона не розслідувалась МКС, розслідувалась судом Нідерландів, але чітко це так само продемонструвало, що в них немає таких намірів. Це, власне кажучи, чітко зрозуміло. Але і вони переживають. Я думаю, що вони переживають, вони остерігаються. Я хочу нагадати, що коли ордери були проти Путіна, Львова і Білової, який гвалт стояв у Скабєєвої. Як вони там це обговорювали, так і вони ще й питання задавали, так а що тепер проти нас усіх такі ордери будуть? Так що нас всіх судити будуть за задіяне? Прийде час, звичайно. А як ви думали? І пропагандистів в тому числі. До речі, Україна має прецеденти і є приклади, коли притягують до відповідальності і подають приклад, що робити з російськими пропагандистами, з тим же Красовським, який працював на Russia Today і не тільки, за їхні публічні заклики до вчинення геноциду українського народу. Є кримінальні провадження, вони реєструються українськими правоохоронними органами, проводяться процедури заочно, але вони проводяться. І як би там не було, юридичну оцінку треба надавати. Це процес непростий, він довгий, він складний. На превеликий жаль, він не містить швидких, легких рішень, як би нам того всім хотілося, але ним так само треба йти. Тобто кожен має займатися своєю роботою в рамках захисту інтересів нашої держави. Військові на полі бою, тил працюючи, забезпечуючи військових, а юристи, правники і міжнародники займатися якраз тим, щоб забезпечити на міжнародних майданчиках і в судових установах, і міжнародних організаціях максимальні санкції і притягнення Росії, де тільки можна, до відповідальності. Ось це і робиться. І тому я думаю, що цей процес, безумовно, він буде продовжуватися. Він не буде зупинятися, цей процес уже не спинити. Єдине, що треба розуміти, на завершення скажу, що на превеликий жаль, система міжнародного правосуддя, в ній відсутній важливий елемент. Який? Є суд, є прокуратура, нема поліції. І от, в принципі, за великим рахунком, якщо Шойгу, Герасимов, чи Львова, Білова, чи Путін не виїдуть за межі Росії, або виїдуть в ті країни, які не ратифікували Римський статут і не визнають юрисдикцію МКС, в принципі, їм там, можна сказати, нічого не загрожує, власне кажучи, тому що їх не заарештують, а на території Росії теж. Ось це єдиний мінус, який є. Але це теж елемент тиску, і як би там не було, його треба використовувати. Однозначно, тут пригадують деякі телеграм-канали, як Шойгу, коли ще одягав для чогось військову форму, хоча він ніколи не мав нічого спільного з військовою освітою і всім іншим, казав, що мені пощасливилось працювати з многими руководителями, попавшими в Гаагський трибунал. Ось так. Хотів він піти стопами Милошевича, Караджича і Младича, ось так і пішов, в нього получилося. Поки що заочно, але звісно, що скоро буде і практично. Рухаємося далі. Зовсім не заочно, а вельми більш ніж практично розгатили наші спецслужбісти, представники Головного управління розвідки, польовий склад боєприпасів. Операцію здійснили воїни Департаменту активних дій ГУРМО України. Зробили вони це в Ольховацькому районі Воронезької області. Вразили польовий склад боєприпасів армії держави-агресора Росії. І там уже повідомляють російські телеграми, що введено навіть режим надзвичайної ситуації, враховуючи ступінь і площу детонації, наскільки успішно це влучання, що там могло бути знищено, що взагалі це польовий такий склад, очевидно, воно якось рухалося, чи просто там було зосереджено біля залізниці, стояло. Наскільки це успішно і чому Міністерство оборони Російської Федерації бреше знову, що безпілотник над Воронезької області присікли, складом боєприпасів і присікли? То знову ж таки, питання про Міністерство оборони треба розуміти, вони по-іншому не будуть робити.
Тобто, вони не будуть говорити правду. Я думаю, це вже треба зрозуміти. Власне кажучи, вони будуть придумувати версії, будуть обманювати, будуть займатися пропагандою. Тому від них я іншого і не чекаю, власне кажучи, і на них орієнтуватися – це марна справа. А от що стосується загалом рішення атакувати цей склад, по-перше, знайти його, встановити, провести розвідку, побачити, як куди все пересувається. Тобто це те, що називається удари по логістиці ворога. От, власне кажучи, склад перебазовується, він поступово мав рухатися так чи інакше, або певними обсягами, або в повному складі мав рухатися далі ближче до кордонів з Україною. Вочевидь, на напрямку Білгородської області це точно, для того, щоб підтримувати угрупування російських військ для наступальних дій на Харківщині. Відповідно, цьому завадили. По-перше, побачили весь цей ланцюжок. Наша розвідка, це доволі таки потужно, тому що встановили точне місце знаходження, звірили це місце знаходження, потім застосували безпілотники, які дуже точно прилетіли і спричинили детонацію, яка там відбувалася зночі. І доволі таки довго там вибухало, горіло, що свідчить про те, що значна кількість боєприпасів, наскільки на сьогоднішній день відомо, там були снаряди для ствольної артилерії, міни, і в тому числі могли перебувати для реактивної артилерії, не кажучи вже про набої, гранати і так далі, для піхотинців російських. Тому можна сказати, що як мінімум, скажімо, певні підрозділи російських військ наступати не зможуть певний час, або не отримають підтримку БК, який вони чекають і який їм дуже потрібен з точки зору того, що тривають активні бойові дії на Харківщині. От, власне кажучи, в цьому успіх. Я думаю, що така робота буде продовжуватися. Вона продовжується на підходах, тобто вже українські сили змусили і б'ють ворога на підходах до українського кордону. А далі це буде розвиватися робота і вглиб. Якщо ми не можемо і не маємо можливості бити західною зброєю, то будуть працювати наші дрони, абсолютно все логічно і закономірно. Тому це успішна операція. Я думаю, що така пристрілка, і от вона буде продовжуватися по всьому логістичному ланцюгу, який Росія застосовує, так і треба робити. Ось це і є робота з перебиву логістичного постачання і забезпечення. Неодмінно так і будемо відпрацьовувати по цих об'єктах і не тільки. В ніч на 24 червня відпрацювали ми по об'єкту Центру космічного зв'язку російських окупантів Євпаторія. Нагадаю, чому я це згадала? Тому що, по-перше, з'явилися супутникові знімки внаслідків ураження, які зараз ми всі спільно, дружньо бачимо на своїх екранах. А крім того, видання Forbes проаналізувало важливість таких уражень, такого об'єкту. І видання Forbes зазначає, що, нагадує, що будували цей об'єкт ще в рамках радянської космічної програми для зв'язку з місячними та марсіанськими зондами в 60-70-х роках, що це не лише важливий об'єкт, а й законна військова ціль, адже його передавачі цього НІП-16 можуть посилати сигнали на супутники спостереження, зв'язку, навігації, приймати їх. Водночас зауважую, що цей центр є складною мішенью для ЗСУ. Аби завдати йому серйозної шкоди, потрібно здійснити ще багато ударів. І навіть якщо вдасться знищити цей об'єкт, Росія не втратить можливість підтримувати зв'язок зі своїми супутниками. А чому? Бо ворог має ще космічних баз багато, але якщо ми цілимося, значить це ж важливий об'єкт і потрібний, і що треба, аби розбомбити його побільше і пошвидше? Справа в тому, що мають, безумовно, вони мають ще зв'язок з супутниками і мають на території Росії. Справа в тому, що деякі, скажімо так, об'єкти, вони будувалися і розташовувалися так, тому що значення розташування цих антен, воно теж є. Тобто воно не просто так. Є, в принципі, координати відповідні, можливості і так далі. Тут уже більше космічні інженери, авіакосмічні можуть розказати, але це має значення. А другий момент – це доволі дороге обладнання. Воно коштує дорого. Його обслуговування коштує немало. Навчання персоналу, який працює, так само. Такі об'єкти, вони дуже важливі, тому що вони надзвичайно коштовні. Їх обслуговування дороге, саме обладнання дуже дороге. Персонал, який там працює, йому потрібно навчатися тривалий час. Вони готуються, це професіонали. Тому, безумовно, що і плюс, треба розуміти, що
будь-якому випадку об'єкти, які навіть не одиночні, але виконують важливі функції із ведення, в тому числі космічного зв'язку, спостереження забезпечують так чи інакше роботу супутників, які в тому числі задіяні до того, щоб потім вивчати обстановку і фотографувати те, що відбувається в Україні. Це важливо. Плюс, треба розуміти, що наше завдання, яке є, я думаю, яке ставиться нашим командуванням загалом і силами оборони, це знищення всієї інфраструктури військової, яка залучається в той чи інший спосіб на військові потреби Росії в окупованому Криму. В тому числі і дорогі станції зв'язку, спостереження антени. Потім має клопіт, що їм робити, як це налагодити, як це відновити, скільки це може коштувати, скільки людей потрібно знову ж таки навчити. Тому в цьому є абсолютна логіка, коли ми говоримо про демілітаризацію Криму, коли ми говоримо про створення для окупантів нестерпних умов там перебування, коли ми говоримо про збільшення ціни, яку ворог має платити за окупацію, як наслідок відмовитися і змусити ворога відмовитися від взагалі окупації Криму в подальшому, то ці дії, саме такі дії і потрібно робити. І я думаю, що вони будуть продовжуватися проти інших об'єктів. Ми навіть і не сумніваємося. Але там вилазять їхні депутати Держдуми Російської Федерації і очільники фракцій «Єдина Росія», зокрема Владимир Васильєв, і каже, що хто-то там всерйоз в Вашингтоні вірить, що Крим вернеться в Україну. Так ми йому кажемо, що Крим – це є Україна, по-перше, ось так, а по-друге, хто в Вашингтоні, що вони там йому в Вашингтоні вже відповіли. Взагалі-то всі влучання по ваших військових об'єктах і не лише на території Криму – це результат вашої розв'язаної війни. Забирайте війська, і ці влучання припиняться, говорить Патрік Райдер з Пентагону. Ця реакція їхня, і при цьому мовчання Путіна, який вже день після інциденту в Севастополі, бо хто його знає, хто там їх обстрілює. Самі вони стріляють зі своїх систем ППО, що ж поробиш. Про що вона нам говорить? В принципі, це таке дуже дешеве намагання перекласти якусь відповідальність на Україну за щось. Я взагалі можу сказати, що я вкотре можу наголосити, що відповідальність окупанта завжди лежить в тому, щоб захищати мирне населення. Згідно міжнародного права, саме окупаційна влада несе відповідальність за безпеку і захист цивільного населення на території, яку вони окупують. Інакше не треба окупувати. Інакше ми повертаємося до того, що сказав Райдер, і не тільки, що забирайте війська, ідіть звідти, і Україна буде гарантувати безпеку безпосередньо своїх же людей, наших людей там. От і все дуже просто. Наступне, що варто сказати, що скільки пройшло часу, Росія не надала зараз жодного підтвердження і доказу того, що там був застосований атакам з касетною бойовою частиною в Севастополі. Жодного. Доказу на сьогоднішній день немає. Другий момент. Знову ж таки, вони не спростовують і не можуть спростувати факти роботи свого ППО і проведення в цей день навчань військово-Чорноморського флоту Росії, які тривали зі стрільбами в тому числі, і які так само могли стати причиною того, що сталося. Наступне. Не треба забувати, що якщо ворог фактично нехтує правилами безпеки для цивільних громадян, розташовує свої військові об'єкти, розташовує засоби перехоплення ППО, які спрацьовують. Це ж неодноразово було. І це спричиняє шкоду і втрати серед цивільного населення, то це їхня відповідальність і це їхні проблеми. Так само, як і проблеми тих, хто скидає бомби на Білгород постійно, свої ж російські, так само інші. Тому на сьогоднішній день ми можемо побачити, що жодна держава фактично не звинуватила Україну в тому, що Україна причетна до якихось військових злочинів, зокрема в Криму і в Севастополі. Можна робити чітко висновки. Так, ніхто не звинувачує, навпаки, кажуть, що це і нагадують всі, що Путін розв'язав цю війну, і хай вони дивляться за тими наслідками, які тепер вони і пожинають, власне кажучи, і виводять свої війська, і тоді може щось і зміниться. Значить, повідомляють нам прекрасну новину, що нарешті до України прибули, ще не F-16, очевидно, але перша партія боєприпасів в рамках чеської ініціативи. Прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала в своєму дописі в соцмережі X
пише: перша партія боєприпасів за нашою ініціативою прибула до України деякий час тому. Ми робимо все необхідне. Що нам відомо про це? На яких ділянках фронту насамперед може змінитися ситуація тепер на театрі бойових дій? І чи можемо зараз оперувати цифрами? Наскільки у нас паритетність відповідно до нашого використання боєприпасів і ворожого? І що ті використовують? Якесь своє чи північно-корейське? Будь ласка. Ну, використовують і своє, і північно-корейське. Тут, можна сказати, залежить від ділянок фронту. Північна Корея дуже допомогла. Я можу сказати, що пік застосування північно-корейських снарядів десь був, мабуть, з лютого по квітень. Ну так особливо, можливо, навіть дещо раніше. Вони застосовувалися активно на полі бою, якраз тоді, коли Росії не вистачало. Дуже не вистачало власного ресурсу, який вони підняли зі складів, тому вони користувалися північно-корейськими. Зараз вони теж є. Є і міни, є снаряди, вони не дуже якісні, м'яко кажучи, але, на жаль, деякі з них все ж таки летять, як снаряди, так і міни. Наступне, що стосується паритетності, можу сказати, що раніше ситуація була гірша. Місяць, навіть 1,5-2 тому ми говорили про те, що перевага ворога складає 1:7, 1:8, іноді на деяких ділянках 1:10. Зараз вдалося її скоротити відповідно 1:3, 1:5. Ну, ділянки, які найгірші, там десь 1:7, але цей розрив теж скорочується. Тобто, скажімо, Україна нарощує. Зараз ми все більше підходимо до певного паритету на окремих локальних тактичних ділянках. Це покращує нашу результативність. Відмовляємося вже поступово від тих лімітів, які були катастрофічні, просто коли потрібно було економити снаряди і міни, і безумовно це впливало на бойові дії, компенсували дронами та чим тільки завгодно, хаймарсами, всім, що летіло, коли не вистачало. Зараз ситуація вже покращується. І в тому числі, я думаю, що покращиться і завдяки 155 мм, які нам Чехія буде постачати. Нарешті ми цього дочекалися. Станом на зараз на загал кількість боїв на лінії фронту зросла до 75. Найбільшу активність ворог проявляє на Покровському напрямку, звітує Генштаб. А чому обирає саме цей напрямок зараз як пріоритетний? Ну, дуже просто. Все дуже просто. Російське командування вважає, що вони мали там успіх, то значить його треба розвивати. От і все. Вони вважають, що успіх під Авдіївкою був, на Бердичах, Очеретине і далі можливість розвивати цю кампанію. Плюс рух, у них є там тактичні успіхи, намагаються діяти, думати про перекриття логістики нам, траси. Тобто тут дуже проста причина, банальна. Просто через те, що він для ворога найбільш успішний, як вони вважають, тому там і найбільша кількість боєзітних. А які напрямки ще зараз можемо говорити, як найбільш гарячі, і що відбувається на Харківщині, про яку також ми сьогодні згадали? Чи ворог там концентрує на кордоні свої війська? Не концентрує. Зараз війська, які підходять, вони будуть виконувати задачі закріплення на позиціях, які зараз ворог утримує. В спробах, можливо, таких локальних атак вони будуть пробувати ще, але наші сили це блокують і стабілізують. Плюс підкріплення своїх сил, тому що подекуди пробують наші підрозділи контратакувати. Але я думаю, що основна мета зараз операції на Харківщині буде зводитися до того з боку ворога, щоб сковувати наші підрозділи і не давати їх задіювати на Донеччині. Загалом ситуація, вона зараз більше стабілізувалась, ніж раніше на Харківщині. Ворога здається стримувати і наносити подекуди контрудари. Частина їхніх підрозділів заблокована на агрегатному заводі, не можуть деблокувати. Зі сторони Тихого не можуть обійти, так само Вовчанськ не вдається, блокується. Тому, скажімо так, найбільш гарячий зараз напрямок залишається Донецький. І на фоні цього Путін знову виходить, там цитували його зранку, його російський телеграм-канал, і каже, що наші мирні ініціативи, це він так називає мирні ініціативи, віддайте 4 області, які він і не взяв, он і вошкається, нічого в нього не виходить, не вступайте до НАТО, або мої мирні ініціативи дуже ефективні, працюватимуть і дійсно означатимуть завершення конфлікту, як він називає розв'язану ним же війну. А для чого і кому він адресує ось ці сигнали? Ну, знову ж таки, треба розуміти, що, скажімо так, зараз після глобального саміту миру всі обговорюють ініціативи, які були озвучені Україною. А от разом з тим, Росія
ну скажімо так, протягом десь 2-3 місяців стабільно вони намагаються посилати сигнали про те, що готові до якихось перемовин тільки на російських умовах. Але при цьому, скажімо, версії Путіна і пропозиції Путіна, вони час від часу різняться. Тобто вони не є якимись стабільними, послідовними. Він то говорить про те, що влада в Україні нелегітимна, взагалі перемовин вести не буде. То тоді знову ж таки вже все це проїхали, цю платівку, пішли далі. Що виходить Лавров, каже, та ні, будемо говорити про мир з реаліями на землі. Тоді Путін каже, ні, так ультиматум. А Запоріжжя і Херсон мають відійти Росії. Потім знову ж таки в В'єтнамі він каже, що потрібно враховувати реалії, які складуться. Зараз знову ж таки дуже багато транслюється меседжів, які між собою не є логічно послідовними, не є з'єднаними. Просто намагання, я скажу просто так, це намагання засмічувати інформаційний простір для того, щоб збивати з пантелику і доносити єдиний меседж. Росія буде готова на перемовини, але тільки враховуючи свої інтереси. От і все. А нам такі перемовини, звісно, не потрібні. В нас є своя формула миру, є свої умови, є наші перемоги і просування на полі бою, до чого і рухаємося. Олександре, безмежно вдячна вам за сьогоднішній аналіз, за вашу аналітику і за той час, який ви для нас знаходите, і за всю вашу роботу. Бережіть себе, до зустрічі. Дякую, до зустрічі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дуже дякую, що ви слухали, що ви приходите, дивитеся нас активно, нам дуже приємно. Підписуйтеся, будь ласка, якщо хочете знати ще більше на ютуб пана Олександра Мусієнко Channel, легко знайти його в описі під цим відео. І на ютуб Західнету, будь ласка, теж не забудьте підписатися. І, звісно, на ютуб 24, де ви теж згодом можете дивитися ці наші розмови і не лише. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України, побачимось і переможемо.